У сучасної війни, яку Росія веде проти України, є й релігійний вимір. Оці дети війни зазнає як Україна як держава, так і той вихід стоїть перед церквою і перед її вірянами. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euroatlantic Course. My name is Alexandra Tsikhanovska, and today we talk about religion, church, and its role in the Russian war against Ukraine. Primarily identified as an Orthodox Christian country, Ukraine is still a home to many different religious communities, and even the Orthodoxy itself is rather complicated here. If you want to make sense of it, please subscribe to our channel to stay tuned. As July 28 marks the important date, the christening of the Kyivan Rus, it is a great opportunity to delve deeper into the issue of religion. So, what exactly is the relationship between different branches of Orthodox Church in Ukraine? And why is this question not merely religious, but to a great extent a political one? It is deeply rooted in the essence of Ukrainian Orthodox Church of Moscow Patriarchate, a subsidiary of Russian Orthodox Church controlled by it, that has been increasingly used by the Kremlin as a political tool. Its influence started crumbling rapidly in 2019 with the full recognition of the Orthodox Church of Ukraine, independent of Russian influence that proved to be increasingly destructive after the start of the Russian war in 2014. George Kovalenko, an Orthodox priest and the rector of Open Orthodox University of the Saint Sophia the Wisdom, will tell us more about the problem at the heart of Moscow Patriarchate and how different Ukrainian churches acted upon the start of the large-scale invasion in February 2022. У сучасної війни, яку Росія веде проти України, є й релігійний вимір. Релігію Росія використовує як частину своєї загарбницької ідеології. Це ідея руського міра і складова цієї ідеї, ідея московського патріархату на всій території, яку контролює Російська імперія. Російський патріарх Кирил безпосередньо долучився до створення цієї ідеології і з перших днів війни благословляє загарбницьку війну Росії проти України. Що стосується українських церков, то з першого дня війни всі українські релігійні спільноти засудили війну і закликали своїх вірних боронити країну і підтримали боротьбу українського народу проти загарбницьких намірів Росії, яка бажає знищити українську державу, український народ і не бачить можливості для українських церков бути вільними від контролю чи впливу московських релігійних центрів. Українські церкви ведуть своє служіння під час цієї війни. Насамперед, ми молимося, і в кожній з українських церков лунають молитви за українську владу, за українську військо, за полонених, за тих, хто під обстрілами, за тих, хто поранений, хто їх лікує, за біженців і за тих, хто їх приймає, за тих, хто страждає від цієї війни і тілесно, і морально. І, звичайно ж, ми всі молимося за мир, за справедливий мир, за збереження територіальної цілісності і незалежності нашої країни і нашого народу. Церкви беруть участь у капеланському служінні. Наші священники, пастори, равини і імами несуть своє служіння в українському війську. Священники гинуть. Вже більше десятка священнослужителів різних конфесій загинули під час цієї війни.
священників беруть в полон, священників катують, священників лякають, вони в небезпеці. І всі, окрім московського патріархату, здебільшого змушені або переховуватися і таємно звершувати своє служіння на окупованих територіях, або виїжджати з окупованих територій. Але й священники московського патріархату, які не згодні з офіційною лінією Москви, також зазнають певних утисків на окупованих територіях. Церкви ведуть активне гуманітарне служіння. Віруючі і пастирі допомагають в евакуації населення. В доставці гуманітарних грузів на в сіру так звану зону, в ті населені пункти, які перебувають в зоні військового зіткнення і гуманітарної кризи. Церкви ведуть просвітницьку роботу. Церкви намагаються збогнути, як таке можливе. Церкви засуджують ідеологію руського міра, нехристиянські посили від московського патріархату і надихають наших воїнів і цивільних людей бути людяними і не втрачати людської подоби під час цієї війни і вести її у відповідності до міжнародних норм і конвенцій. У нас є проблема окормлення наших вірних, які розпорошені зараз по всій Європі, по всьому світові, можна сказати. І ми вдячні християнам всього світу за те, що вони не тільки словом нас підтримують, але й допомагають нашим людям, приймають їх і відкривають храми для них, для молитви, і для молитви і нашої. Наприклад, я на Великдень відвідував італійське місто Равена, де нам надали величезний кафедральний собор, де ми могли звершити православне богослужіння. І я знаю багато спільнот різних конфесій, які щиро допомагають нашим людям. Ну і, звичайно, це не тільки люди релігійні, це взагалі люди доброї волі. І ми вдячні всім країнам, всім народам, всім людям, які допомагають українським біженцям і переселенцям. So, as it has been said, the July 28th is one of the most important religious holidays in Ukraine. Russia, as it has repeatedly tried to appropriate Ukrainian history, is also paying close attention to this date, continuing its war of aggression at the same time. Nevertheless, it is a good opportunity for reflection and re-evaluation. So please welcome Mark, the Bishop of Kropivnitsky and Holovanivsk, who will share how the Orthodox Church of Ukraine, independent of the Russian influence after a very long struggle, perceives this war and what can each of us do. І, зокрема, ось цей виклик війни зазнає як Україна як держава, так і цей виклик стоїть перед церквою і перед її вірянами. Ми, як християни, маємо дати йому відповідь. А відповідь – це протистояння злу, це захист справедливості, це захист своєї батьківщини, це прояв жертовної любові до ближнього свого. І ми в такий випадок, ну, в будь-якому випадку ми уповаємо на Бога. Знаємо, що в його владі є це зупинити, але ми в той час маємо кожен робити те, що вміємо для того, щоб наблизити мир, щоб через перемогу здобути незалежність, чи захистити свою незалежність і відновити мир в нашій країні. Зараз є єдине побажання, те, щоб запанував мир в нашій країні і щоб кожен, хто залишив країну через війну, повернувся сюди і своїми талантами послужив
нашому суспільству, нашій країні, своїм ближнім. І ми нарешті збудували цю країну, яку ми собі мріємо, країну справедливу, країну заможну, країну повну такого милосердя і любові між її громадянами. Я вірю в те, що так буде, тому що за надто вже високу ціну ми зараз платимо за те, щоб як українці мати свою державу. В будь-якому випадку кожен християнин має пам'ятати про те, що він тут тимчасово на цій землі, ми маємо звершити свою місію і наша ціль досягнути Царства Небесного. І ми його досягаємо кожен, виконуючи добре свою професію, своє покликання, своє служіння. І от, власне, чи ти військовий, чи ти виконуєш іншу зараз місію в такий час, ти маєш розуміти, що ти це робиш, служачи ближньому своєму, служачи самому Богу. Тому от через служіння досягаємо спасіння свого. І я думаю, що час війни для нас мав би бути таким часом переосмислення цінності нашого життя, переосмислення цінності того ближнього, який є поруч з тобою, і шанування один одного, і вміти дякувати один одному, і підтримувати один одного. Це час, де так, дехто змінюється час війни, але в більшості час війни людина більше справу проявляє себе, яка вона є. Той, хто шляхетний, хто знає, що таке верховна любов, хто проявляє милосердя, той і в часі війни буде всі ці якості проявляти. Війна – це такий катализатор, який показує нам людей, які вони можуть бути страшними, але і водночас, якими вони можуть бути шляхетними і сповненими верховною любові, навіть до чужих людей. І сьогодні наші воїни якраз являють такий приклад верховної любові, де вони, ризикуючи своїм майбутнім, своїм здоров'ям, а часто навіть своїм життям, захищають народ свій, людей, які інколи є навіть до них байдужі, інколи навіть не можуть повністю оцінити, що для них ці наші воїни, захисники роблять. Бо інколи здається, що мир, чи так сказати, мирне небо, це така данина, даність, точніше, яка має бути. І до цього ми звикли, як до чогось звичного. Але в часі війни ми бачимо, що це цей мир здобувається ціною людського життя. І сьогодні ми кожного дня платимо за мирний день чиїмось життям. І тому треба цінувати цей великий дар, який нам дають. І жити в мирному просторі, певному, умовному мирному, так? І не тратити наше життя на якісь дурниці, а присвятити його таке служінню ближньому, а відтак і Богу. You've been watching this special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course dedicated to the Russian war against Ukraine, Ukraine in Flames. If you find our work useful, please like and share this video and don't forget to subscribe to our channel. In the description to this episode, you can find information on how you personally can help Ukraine in the face of Russian aggression. Remember that everything is going to be Ukraine.